це повна потужність, так? Займе почесне місце у новітньому літописі культурно-мистецького життя України і Волині. За дорученням президента України Віктора Януковича при постійній практичній допомозі Волинської обласної державної адміністрації і особисто голови адміністрації Бориса Клімчука, Волинської обласної ради, владних структур Володимир-Волинського району, відреставровано будинок, збудований 106 років тому за власним планом Ігоря Федоровича Стравінського, легендарної постаті у музиці ХХ століття. Феномен геніальної особистості Ігоря Стравінського, композитора, піаніста, диригента, письменника, викликає величезний інтерес у світової музичної громадськості і у ХХІ столітті. 21 вересня 1962 року 80-літній композитор після майже півстолітньої перерви приїхав у Росію. Він планував відвідати Устилуг. На прийомі у Міністерстві культури СРСР Стравінський продемонстрував ключ зі словами: «У мене була садиба, і там були мої речі. Я ж зберіг цей ключ з надією, що коли-небудь він мені знову знадобиться». Микита Хрущов під час зустрічі в Кремлі 11 жовтня запросив Стравінського повернутися на батьківщину і пообіцяв повернути садибу в Устилузі, упорядкувавши її. Однак цього не сталося. Тому так важливо, що саме в Україні, на Волині, відкрито єдиний у світі музей-садибу Ігоря Стравінського, який після реставрації гостинно відкриває двері для відвідувачів. На сьогоднішню урочистість прибули почесні гості. Праправнучата племінниця Ігоря Стравінського Анастасія Козаченко, котра представляє Державний центр сучасного мистецтва «Москва». Доктор мистецтвознавства, професор Михайло Лобанов, Санкт-Петербург. Михайло Олександрович ще в кінці 80-х років разом з Олексією Ошуркевичем здійснив дві експедиції, досліджуючи автентичний фольклор Устилуга і навколишніх сіл. Опублікував перше фото тоді зруйнованого будинку, брав активну участь у міжнародній конференції «Стравінський та Україна». Серед почесних гостей – кандидат мистецтвознавства, історик театру, продюсер, драматург, музикант, член спілки композиторів Росії Костянтин Учитель, Санкт-Петербург. Автор ідеї і керівник мистецької акції «Шлях весни священої». З допомогою Костянтина Учителя відбудеться сьогоднішній унікальний концерт. На свято прибув міністр культури України Леонід Новохатько та консул Генерального консульства Республіки Польща у Луцькій пані Беата Бживчи.
Польща є постійний партнер музичного фестивалю «Стравінський Україна», організатором якого є Волинська обласна філармонія і її директор Сергій Єфіменко. Почесним гостем свята є генеральний консул Російської Федерації у Львові Олег Астахов. Маю за честь запросити до слова голову Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. Шановні пані і панове, шановні наші гості, дорогі волиняни, пане міністре, сьогоднішня наша спільна урочистість – це не тільки відкриття відновленого маєтку до першого і єдиного музею видатного композитора Ігоря Стравінського. Сьогодні ми і для себе, і для всього світу відкриваємо або поновлюємо частину нашої історії. Історії відомої і незнаної водночас. Ігорю Стравінського аплодували слухачі Європи та Америки. Утім, мало кому відомо, що родом він з України. Саме Волинь, Устилуг стали малою батьківщиною для трьох поколінь родини Стравінських. Знаменитого соліста Маріїнки, Маріїнського театру Федора Стравінського, його сина, всесвітньо відомого композитора Ігоря Стравінського і внука, сина Ігоря Федора, талановитого швейцарського художника. Благодатна Волинь подарувала Україні і світові багатьох людей, яких ми називаємо добрим, гарним українським словом світучі. Тут похована Гальська Горовичівна, творили Данило Братковський, В'ячеслав Липинський, Агатанкін Кримський, Йовкан Зелевич. Тут 9-річна Леся Косач написала свій перший вірш «Надія», а згодом колодяжне, волинська природа, народні легенди і звичаї лягли в основу величної драми феєрії «Лісова пісня». Ігор Стравінський називав Устилуг райським куточком для творчості. Саме тут композитор написав 17 найкращих своїх творів. І фахівці кажуть, що в базу, в основу багатьох із них ліг волинський фольклор. Безумовно, нотки фольклору, душі Волині, людей, побужя можна почути і в «Жар птиці», і в «Весні священній», і, безумовно, в «Весіллічку». І це назавжди залишиться в історії світової музики. За можливість бути тут сьогодні разом з вами, за можливість, та яка вже відбулася, за можливість ще раз ствердити Україну в світовому співтоваристві, я хочу висловити від себе і від вас, безумовно, щиру вдячність нашому президенту Віктору Януковичу, адже це його окремим дорученням були спрямовані кошти урядом України і обласною адміністрацією на реєстрацію, на реставрацію маєтку Стравінських. Окрема дяка будівельникам фірми «Нова Аркада» та керівників Ігор Новосад, яким вдалося виконати непросте завдання і відтворити садибу такою, якою її спроєктував сам композитор. Висловлюю шану за величезну пошукову і дослідницьку роботу краєзнавцю Олесі Ушуркевичу, якого, на жаль, вже немає з нами, кандидату історичних наук Олені Огнєвій, незмінному директору музею та керівникові тутешньої, вашої, нашої музичної школи Володимиру Терещуку. Ці люди з допомогою фахівців із Польщі, із Росії відтворили родові Стравінських і докорінно змінили експозицію музею, здобувши для цієї експозиції нові експонати. Ми, волиняни, не лише пишаємося своїми видатними земляками. Очевидно, цього мало пишатися. Величні події і видатні постаті ми прагнемо перевести в категорію живих і сучасних, сьогоднішніх, новітніх українських традицій. Бо саме в цьому, на мій погляд, головний сенс усіх історичних дат і особистостей, які відзначаємо і шануємо, і яких наближаємо до себе, яких беремо до себе.
З 1994 року в Луцьку проходить міжнародний фестиваль класичної музики «Стравінський та Україна», частиною якого є наукові студії з дослідження духовного зв'язку Ігоря Стравінського із українською культурою. Ми давно вже запровадили і реалізуємо обласну мистецьку премію імені Ігоря Стравінського. Його іменем назване наше обласне училище культури і мистецтва. Не випадково в музеї садиби облаштовано і дитячу музичну школу. Тут постійно звучить і буде звучати музика, і в тому числі, в першу чергу, музика Ігоря Стравінського. В наших амбітних планах розширити цю школу, в наших планах, у нас багато планів, пов'язаних з Устилугом, Стравінським, з фестивалями, з конкурсами. У нас багато планів, щоб наблизити Ігоря Стравінського до нас ще ближче. У нас багато планів для того, щоб він був з нами завжди. Я хочу подякувати всім причетним. Пробачитись перед тими, кого я не назвав. Тут працювали сотні і сотні людей. Докладали свій розум, свої сили. Спасибі всім вам. Спасибі. Спасибі. Я горжуся вами, волиняни. Спасибі гостям. Дякую. Слово надається міністру культури України Леоніду Новохатьку. Шановний Борисе Петровичу, шановні іноземні гості, дорогі волиняни, душа радіє, коли відбуваються такі заходи, коли ми на українській землі вшановуємо такі постаті, до яких точно можна без натяжки сказати – це геній. Це постать, яка належить, власне, не тільки Україні, не тільки Росії, не тільки якимсь європейським країнам. Це постать, яка можна назвати людина світу, яка належить світовій європейській культурі 20-го і наступних поколінь. Давайте не забудемо, що це людина, яка жила в Швейцарії, Франції, Сполучених Штатах Америки, упокоїлася на кладовищі Сан-Мікеле в Венеції, в далекій Італії. Але найперший і сьогодні, можна сказати точно, єдиний музей у всьому світі тут. Тут, в Устилуці. Я дякую всім, перш за все, тим, хто долучився до створення цього музею. Дякую гостям, які прибули, родичі, праправнучці, представникам дипломатичного корпусу. І все ж таки, ще раз скажу, коли ми говоримо про історичні постаті, це тільки половина розмови. Це досягнення тої людини, в даному випадку Ігоря Стравінського. Людини, яка мала великі, глибокі українські коріння. От я приїхав з Києва, але давайте ж не забудемо, що далекий предок Ігоря Стравінського був мером, тобто, ну, тоді війтом, по теперішньому мером міста Києва в далекому 1597 році. Його батько співав у Київській опері і вважався попередником Шаляпіна. І це без натяжки можна сказати, тому що він потім став солістом, прем'єром Маріїнського Санкт-Петербурзького театру. Тобто це дійсно був розкішний бас. І от, називаючи всі ці речі, все ж таки хочу перейти до того, що половина – це доробок тої особи, а інша половина – це те, як ми ставимося до цього доробку, як ми шануємо його, що ми зробили на сьогодні і що буде робити молодь, та яка стоїть сьогодні перед нами, як вона буде пошановувати. Як в зв'язку з тим, я і хотів би сказати, що на Волині півтора роки пройшло лише від конкретно доручення президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича от по цьому об'єкту. Об'єкт є. І на Волині є не один такий об'єкт, ми сьогодні ще з паном губернатором будемо бачити, де були доручення в межах двох років, а вони вже виконані.
От оце вашими руками зроблене на цій землі, яке залишиться завжди на Волині, от оце також хочеться пошанувати. І я щиро дякую всім, і будівельникам, і всім причетним, і вам, пане губернаторе, за такий європейський і світовий кращий менеджмент у культурі. Хай ця Україна рівняється на вас. Дякую. До слова запрошується генеральний консул Російської Федерації у Львові Олег Астахов. Добрий день, дорогі друзі. Я искренне поздравляю всіх нас з цим великим праздником. В світі существує тільки один язик, которому не нужен переводчик. Это музыка. Тот язык, который вовлекает в культурную среду общества каждого, кто заинтересован говорить, разговаривать на этом языке. То, что мы сейчас присутствуем на мероприятии, даже не мероприятии, на торжестве, как угодно называйте это дело, но мы присутствуем на величайшем событии. Каждый из нас сегодня ощущает тему, что вот приобщение к великому музыкальному языку, всемирному, происходит здесь. Мы сейчас присутствуем в том месте, где гений, один из создателей этого языка, учился и творил базу того культурного, той культурной экспансии в мозги людей всего мира, независимо от национальности, которую мы постоянно ощущаем потребность. Чем больше таких людей, тем больше нашего понимания мира. Вот, обратите внимание. Вот это гигантское кольцо Стравинских, которое повлияло на музыкальное восприятие, на музыкальное ощущение, скажем так, всего мира. Правильно? Усть-Луг, Киев, Санкт-Петербург, Швейцария, Франция, Америка. И обратно кольцо. Москва, Санкт-Петербург, Киев. И вот у меня такое ощущение, я не знаю, как у других, у меня такое ощущение, что мы сейчас вот вернулись в то кольцо, откуда все это начиналось. Откуда возник этот гений Стравинского. Вот он, дом. Вот то место, откуда пошло это. И я очень рад. Я искренне благодарен Украине, особенно благодарен неравнодушию волынян вот, за такую работу. Спасибо вам. Праздник. До слова запрошується генеральний консул Республіки Польща у Луцьку пані Беата Вживчин. Шановний пані міністре, шановний пані голова обласної державної адміністрації, шановної пані консул генеральної, шановні гості. Ігор Стравінський безумовно був одним з найбільших композиторів світової слави ХХ століття. Хоча його творчість і викликала суперечливі оцінки нащадків. Як правило, Стравінського називають одним з інноваторів епохи у світі музики. Він формувався в оточенні такого видатного композитора, як Микола Римський-Корсаков, який розпізнав великий талант та керував його першими композиторськими творами. Що говорить про геніальність творчості Стравінського, так це різноманітність стилістики композиції при збереженні неповторності і власної ідентифікації. Якщо публіка була захоплена творами, написаними під час його російського періоду творчості, то композитори часто високо оцінювали його неокласицизм. У 1949 році німецький музикознавець Теодор Адорно
в своїй книзі «Філософія нової музики» назвав Стравінського акробатом у своїй професії. Його професійні успіхи як піаніста і виконавця привели його до світових метрополій і концертних залів Парижа, Венеції, Берліна, Лондона, Амстердама чи Нью-Йорка. Сьогодні ми знаходимося у місці, яке не можна оминути на мапі життя і творчості Ігора Стравінського. Цей музей є найкращою візитною карткою міста і може стати значним культурним центром, який притягуватиме митців не лише з України. Значною подією став і фестивал музики Стравінського, в реалізації якого брало також участь і консульство Польщі. Ми віримо, що відновлений музей в Устилузі стане центром проведення ще багатьох культурних ініціатив. Дякую. Слово надається праправнучатій племінниці Ігоря Стравінського Анастасії Козаченко. Добрый день, дорогие друзья! Я бесконечно рада присутствовать сегодня здесь, на этом замечательном событии. Вы знаете, главным хранителем семейного архива еще в Советском Союзе была моя прабабушка Ксения Юрьевна Стравинская. Она была племянницей Игоря Федоровича Стравинского. И благодаря ей сохранился уникальный архив Федорова Игнатьевича, отца Игоря Федоровича, знаменитого русского баса в Мариинском театре. И еще в 70-х годах Ксения Юрьевна создала книгу, посвященную Игорю Стравинскому. В этой книге она опубликовала воспоминания своей сестры Татьяны и уникальную переписку. И это было действительно уникальным событием в те годы, потому что имя Игоря Стравинского еще умалчивалось. Когда он приезжал в Россию, в Ленинград, он хотел посетить свою квартиру на Крюковом канале, но, к сожалению, эта квартира была коммуналка, в принципе, как и остается по сей день. И ему разрешили, ему пригласили в эту квартиру, но открыли только одну комнату. Остальные комнаты закрыли, сказали, то, что там живут сестры и братья, и поэтому вы сейчас не можете посетить всю квартиру, и показали ему только одну комнату. Это очень забавно, то, что стеснялись показать то, что не хранят то, что есть от Игоря Стравинского, знаменитого, великого русского композитора. Сегодня семейным архивом владеет моя бабушка Елена Алексеевна Стравинская, это дочка Ксении Юрьевны, в Санкт-Петербурге. И действительно, имя Игоря Стравинского сегодня стало вновь знаменито. И практически ни один большой концерт не обходится без исполнения произведений Игоря Стравинского. В том числе, например, в этом году в Большом театре прошел великолепный фестиваль «Век весны священный», где были представлены хореографические постановки замечательных хореографов Пины Бауш, Бежара, Макса Экста, Татьяны Багановой, в том числе восстановленный балет 13-го года финским театром. Это было действительно замечательное событие. Однако, очень странно, что до сих пор в России не существует ни одного музея, который мог бы увековечить память великого композитора. И в связи с этим я хочу поблагодарить за проделанную, за столь невероятную, уникальную проделанную работу Устилугу и тем, что Украина чтит память великого композитора, и вся наша семья, мы глубоко кланяемся вам всем за то, что это дело продолжается, и то, что такой музей существует теперь сегодня. И, возможно, на вашем примере российские власти в Санкт-Петербурге тоже захотят открыть музей Стравинского, кто знает. Так что спасибо вам большое, спасибо. Почасти? Я вне регламента. Я недавно был в Большом театре. В фойе. Ну, масса стоек для всех, кто приходит в театр. И всюду были буклеты «Весны священной» Стравинского. То есть открывался театральный сезон, вот, можно сказать, Стравинским, но можно сказать, соединением Стравинского и Волыни. Ну, тоді я мушу поза регламентом, пане міністре, Дед Михайлович, подякувати вам за харків'ян, за Харківський театр балету, державний, академічний, який відкривав у нас цьогорічний фестиваль Ігоря Стравінського в Луцьку, аншлаг, повний зал. І ми попросимо Волинське телебачення, щоб нам нагадали
на наступному тижні в зв'язку з цією подією, а може просто так. Там була весна священна, була жерпиця. Спасибі велике, пане міністре. Дякую. Почесне право перерізати стрічку мають голова Волинської обласної державної адміністрації Борис Клімчук, міністр культури України Леонід Новохатько, праправнучата племінниця Ігоря Стравінського Анастасія Козаченко. Екскурсію для всіх учасників свята просимо пройти в зал музичної школи. Після концерту всі ви зможете оглянути детально експозицію музею. Thank you.
Я думаю, що сьогодні велике свято не тільки в Україні. Є багато постатей, які заслуговують пошани, ну, величезної. Але не завжди трапляється так, не тільки в Україні. І в Європі, і в світі, що ці люди залишаються непошановані. Ім'я Стравінського загально відомо, а музей перший і єдиний у світі сьогодні в Україні. Оцим, мабуть, оцими словами висловлено все те, що ми зробили разом з вами, разом з тими людьми, які приїхали, а приїхала в тому числі і праправнучка Ігоря Стравінського, це дуже важливо, приїхали багато гостей. От оце в цій події вся наскільки велич сьогоднішня, бо для сьогоднішнього дня не треба говорити, але для прийдешніх поколінь це будинок побудований власне закресленнями самого Стравінського. Тут, саме тут були написані 17 його творів, тут починалася весна священна, яка була в 1913 році у Парижі поставлена. Ну, є ще такий цікавий момент, коли він вже був у 20-21 році у Парижі. Саме він із своєю сім'єю, з чотирма дітьми, з хворою дружиною, жив у будинку Коко Шанель, відомої особистості, модельєрки. І саме от такі люди, як Коко Шанель, на його шляху нерідко допомагали. Ну, скажімо, в ті ж 20-ті роки саме Коко Шанель її за свої кошти, в її майстернях, саме вона, спричинилася до того, що було зроблено всі костюми для нової постановки цієї відомої п'єси. Весни священної має на увазі. Тому, на сам кінець скажу, є слово, є діло. Приблизно півтора року назад президент нашої держави дав доручення місцевій владі довести до пуття цей музей. Півтора роки пройшло, перший у світі музей Стравінського відкритий. А хто б вже заперечив? Хоча там іще була одна жінка. Отам її портрет є, можна вам показати, в яку він по-справжньому був закоханий, це знав весь Париж. У творчих особистостях це був. Так, робіть короткі по хвилини. А от цю жіночку треба було зняти. Все, я вам покажу з боку. Зараз зайдете з боку. Поэтому, не знаю, слышал ли Стравинский такую музыку, возможно, и слышал. Вот. Представьте себе, что нас много, не два человека, потому что, конечно, русские песни нужно петь гораздо большим составом, и тогда это все гораздо яснее получится. Первая песня – это будет небольшая песня «Таусень», записанная в Рязанской области. Это зимняя календарная песня.
на поддержке дадут. Ви зрозуміли, що я думаю, що Стравінський щось подібне чув, бо тут по варварському звучанню, такому дикуватому звучанню, багато аналогій до того, що ми чули, і ще почуємо. Друга пісня. І друга пісня, так як Стравінський писав балет, ми теж вам споємо лісову пісню. Це пісня з Білгородської області. Виходила все село, это, ну, під 100 чоловік. От, послухайте в нашому виконанні цю пісню. Через садик, через вишені. Через садик, через вишені я перепелика летіла. Це кант про події 1675 року,
коли турки оточили Почаїв, три дня і три ночі вони стояли біля брами Почаєва, і монахи молилися до Матері Божої, і відбулося чудо, над хрестом з'явився образ Матері Божої, і вона їх захистила. Стріли полетіли назад на турків. От про це цей кант. Як та чорная хамара. Ой, вийшло турецьке войско, як та чорная хамара. Турки татари рами облягли, весь кляштор зруйнувати. Матір Божою Почаївською ходили з мою мати. Отець Шалізо з келії вийшов, сльозами вливає. Ой, ратуй, ратуй, матір Божая, Еще одна
український лірник, то був останній поліський лірник Іван Власюк із Старовидівського району. Він ходив у Половині, став справжнім лірником. І зараз хочу вам тут сказати цікаву річ, що сьогодні в Україні половину всіх лірників не згоюють. Це цікаво, дуже феномен. Чому так? Це означає, що наскільки тут сильне оце от поле збереглося. Чудово, один фрагмент записали, подумай, що ще можна сказати. Можна? Так. Ну, ліра називається колісна ліра, тому що тут дуже важливий елемент – це оце колесо. Якщо ми крутимо це колесо, воно треться по струнам, так як в скрипці смичок, тут просто і виходить безперервний такий. В традиційній лірі є три струни. Одна з них, яка грає в голові, називається співаниця. А оце от лади. Якщо на інших струнних інструментах ми просто закриваємо пальцями лади, то тут лади рухаються. І виходить мелодія. А ці дві струни, вони звучать бурдо. Одна через октаву налаштована і одна в квінту. Ось такий інструмент. Вважається, що він у нас прийшов з 14 століття, з Європи, що це все-таки цей інструмент вихідить з Європи. Але він став, його можна назвати, український традиційний інструмент, тому що він тут здобув, він мало того, що він український традиційний інструмент, він ще вважається таким сакральним інструментом. Добре. Якщо знайдеш ще, що в третьому сегменті сказати. Так? Можна? Можна. Так. Поїхали. Традиційний лірницький репертуар – це псальми, канти, моралізаторські пісні і думи історичні. Ну, наприклад, сьогодні ви чули про Матір Божу Почаївську. Дуже така відома лірницька пісня моралізаторська «Нема в світі правди, правди не зіскати». Лірники в основному виконували ці пісні на якісь церковні свята. Можна було зустріти лірника біля воріт церкви чи на якомусь ярмарку великому. Виступали вони як на православних, так і на католицьких святах. Дуже часто лірників запрошували на якісь сімейні свята, на хрестини чи навіть на весілля. Вважалося, що якщо на весілля запросити, буде мати та сім'я благословіння від Бога. А лірники, вони це зараз грають в Росії, а колись лірники були тільки незрячі і вважалося, що це дійсно люди Божі, що ті, хто їх слухає, буде мати благословіння. Спасибо. Вопрос первый и относительно этого проекта. Почему он возник? Я понятно, 100 лет весны священной. И какова цель этого проекта? Ну, автор проекта «Путь весны священной» Константин Учитель. И эта идея возникла именно у него. На столетие весны священной проделать путь, который, наверное, очень мало людей когда-либо в своей жизни могли сделать, это посетить знаковые места для Стравинского и для этого произведения. И возник этот путь. Оренбаум, Санкт-Петербург, Усть-Илук. Конечно, в наших мечтах были Монтрё и Париж. Но самое главное – это посещение Усть-Илука. Сама идея, наверное, была заложена в своем произведении, потому что помимо того, что это произведение стало ключевым в истории музыки XX века, оно во многом было
основана и рождалась именно в Усть-Илуге. И для этого произведения это очень важно, именно вот эти вот фольклор, который окружал Стравинского. И он всю жизнь, мы знаем, покупал сборники русских песен, украинских песен. И, в общем-то, во многом это повлияло на его музыку. Хотя конкретно цитат в этом произведении мы можем найти ровно одну. Это «Начало», и это литовская песня, достаточно известная. И мы ее еще будем исполнять, когда наши фольклористы смогут ее выучить. А вчера вот прошла премьера в Усть-Илуге. Мы открывали усадьбу Стравинского. И дальше наш путь пройдет через Москву, Великий Новгород, это родина Дягилева, конечно же, Оренбаум, где родился Стравинский, и завершит свой путь «Весна священная» 23 декабря в Санкт-Петербургской филармонии. Больше. И в этом проекте уникальные идеи не только прохождение пути Весны Священной, но и также те концерты, которые мы исполняем. Ведь, во-первых, Петр Лаул и Павел Райкерус, выдающиеся пианисты, играют «Весны Священной» в приложении для двух роялей. Само произведение в этом приложении звучит очень редко и дает очень интересное, уникальное звучание. А также во втором отделении звучит музыка Усть-Илуга, что совсем никогда не исполнялось вместе, чтобы «Весна священная» и музыка Усть-Илуга, и слушатели могут самостоятельно проделать эту аналогию, сравнить. То есть это не просто какие-то наши видения, но каждый слушатель концерта может сам убедиться во многом и открыть для себя этот фольклор Волынской области. Так, можно? Может. А что про поклон? Просто рассказать то, что... Да, как? Вопрос, откуда это могло появиться у Стравинского, да? Поклон... в своем известном труде Леви Мессиан, французский композитор, который много преподавал, он всю жизнь... У него была боль по весне священной, он ее бесконечно много исследовал. И недавно было переведен этот труд на русский язык. И, конечно же, большой объем там занимает анализ ритмических персонажей у Стравинского, в общем-то, этот термин вводит сам Мессиан. Но также очень интересно, он как человек, как иностранец в отношении к русскому, говорит про поцелуй земли, очень интересную фразу о том, что у Достоевского в произведении «Преступление и наказание» Раскольников также кланяется земле на три стороны, целует ее землю, которая его породила, из чего Мессиан делает логический вывод о том, что это действо очень подходит для русского человека, и не просто так, а из каких-то глубоких корней возникает у Стравинского. Про фір. І я думаю, що ми могли б в наступному році зробити презентацію цієї речі, так? Якщо, наприклад, на Росії, я не знаю, я її не зустрічав ще в нас, на нашому книжковому ринку. Це недавній переклад, так? Голлівуд. Вона недавно вийшла совершенно. О, то все може бути? Якщо ви мені оставите свій адрес, я могла б її переслати, якщо знайду ще одну. Тому що мені це зовсім не складно зробити. Чудово. Просто она
Я ее купила в Северной Лире, это специальный, специализированный, очень древний магазин в Петербурге. И больше я нигде не находила. Это такая, скорее, научная литература. Фантастика. Чудово. Значит, давайте ще раз ми тоді записуємо цей варіант із цим найновішим виданням, тому що літератури не так багато по Ставінському, і ви можете почати власне з цього, що з'явилися недавно переклад російської мови. Він можливо з цього моменту, да? І от власне там про те, що там є цей розшифровка цих речей. Можливо, з такого боку почнемо. Нам для монтажу буде зручніше, тому що там теж є література, дещо про літературу, так? Готові? А що іменно говорити про літературу? Ну, нічого. А про те, що о том, щоб ця книга була іздана, да, перевод. Да, так, конечно. Это Так, готові, да? Окей. Перевод этого труда Мессиана есть в книге, которая появилась сравнительно недавно и называется «Устюг Голливуд», где собраны очень интересные статьи, в частности, статья Михаила Александровича Лобанова, который присутствовал на открытии, который является одним из кураторов фольклорной программы нашего проекта. И она называется, эта статья в этой книге «Старожилы Устюга», где он изложил уникальные факты его исследования, которые он первый и единственный провел вместе с Шункевичем, украинским фольклористом. А вы сказали, что... Ашункевич. Хорошо, это так. Вспомогательный вариант. То, что это часть вашего разговора. Ну, пожалуй, все. Мы выбрали все. Это самое интересное, да? По этому проекту. Так вот, на следующий год... Ну, так, Виктор, мы тебе уже не будем пускать. Поехали. Вы задаете питание, или что-то как? Тільки от, та ваша думка в тій частині. Симфонічна музика в рамках фестивалю. От ті ваші найголовніші спостереження, враження. Так, можна. Упродовж уже багатьох років, завдяки проведенню у нас музичного фестивалю «Старовинський та Україна», у нас побувало багато знаних виконавців, солістів, ансамблів, хорів. І що для нас важливо, і симфонічні оркестри. Це такі, як Національний український симфонічний оркестр під керуванням Сіренка, Хмельницької філармонії диригент Леонов, Люблінський філармонічний оркестр, які завжди до нас приїжджали з серйозними, різноманітними концертними програмами. І це для шанувальників такої серйозної класичної музики був як ковток естетичного задоволення духовності. Добре, такий дубль залишаємо. І з виходом на оці от виконання, які залишилися в пам'яті, можна? На жаль, проєкт створення симфонічного оркестру при Волинській філармонії ще, мабуть, в планах майбутнє, а поки що ми задовольняємося гастролерами чи колективами, які приїжджають до нас. І от особливе враження для слухачів справило виконання увертюри «Фантазії» Ромео і Джульєта Національного симфонічного оркестру, симфонії Шостаковича, Брамса, Бетховена, Ліста. Наші колективи намагаються теж брати участь і відмічати якісь
роковини видатних композиторів, як то Шопена, Ліста. Цього року буде 140-річчя Рахманіна. До нас приїде симфонічний оркестр Тернопільської філармонії і буде виконувати третій концерт Рахманінова за участі солістки заслуженої артистки України Етери Чуприк. Добре. Це другий. Можемо. До нас приїжджає, як я вже сказав, симфонічний оркестр з серйозними програмами. От, допустимо, наші сусіди із Польщі, Люблінський симфонічний оркестр привозив 13-ту симфонію Шостаковича, де брала участь наша хорова капела «Думка». Сьому симфонію виконував Хмельницький симфонічний оркестр, сьому симфонію Бетховена. А національний під керуванням Сіренка було виконано 6-ту симфонію Чайковського і, як на мене, особливо враження справила увертюра «Фантазія Ромео і Джульєтта». Залишити шафу. Зараз ми подивимося, як там ще. Алло? Добрий день, Люся. Ти працюєш сьогодні? Вихідна? Слухай, тут... Можемо писати. Присутність українського контексту у весні священній Стравінського має дуже виразну поліско-волинську специфіку. Місто Устилуг знаходиться якраз на помежжі Волині і Полісся. І в одній із частин балету дуже виразно переплітаються дві мелодії веснянки. Одна поліська, інша волинська. Волині і Полісся відрізнялися своїм темпоритмом. Лісостеп має швидші мелодії. І тут кілька разів звучить алюзія. «Пресвятая весна, що ти нам принесла?» Це волинський зразок. І зовсім інакше звучить поліська мелодія. Поліські веснянки ще називають витягушками, тому що їх витягують. Воно як луна в лісі має лунати. Та зрештою, їх якщо виконували десь на галявинах, то воно відлунювало і в лісі, то там протяжно. Ти святая весна, що ти нам принесла. Відрізняється. Ну і алюзії цих обох мелодій є в одному із уривків балету. Свідомо чи несвідомо зробив це Стравінський сьогодні, важко сказати. Але те, що він чув, ці мелодії, що вони прозвучали, це однозначно. Правда, коротко там, окремими малесенькими ремарками скрипки входять. Ну, але хто знає цей контекст, воно озивається, десь озвучується і стає зрозуміло, що саме звідси ця мелодія, саме з цього пограниччя, інакше іншого такого немає унікального місця, крім пограниччя, де можна було би, де б зустрічався як поліський, так і волинський варіант. Прекрасно. Одна із центральних тем весни священної – це жертвоприношення. Про це так багато написано різного, що можна дискутувати, можна погоджуватися із тими думками. Але рідко хто згадує про те, що
коли Стравінський писав свою весну священну, на цю ж тему з'явилося дуже багато чогось подібного, неоязичницького. Неоязичництво було фішкою тої епохи, початку ХХ століття. Зрештою, на цьому ґрунтувався і модернізм. Одна із течій модернізму якраз була на міфологічних мотивах і на неоязичності. В цей самий час мода на міфологічні мотиви тривала всюди, більшою мірою в українській культурі. Тут з'явилися приблизно в той самий час і тіні забутих предків Михайла Коцюбинського, і лісова пісня Лесі Українки, і обігрується міфологічна тема із великою участю авторської фантазії. Незважаючи на те, що в цей час в Україні Володимир Гнатюк збирає і видає в етнографічних зошитах свої міфологічні мотиви, Леся Українка по-своєму ліпить свій сюжет, і її герої далекі від в багатьох випадках від народних міфологічних типажів. Те ж саме, ті самі неточності знаходимо і в Михайла Коцюбинського, зрештою в Олеся Куприна, ці самі мотиви переграються. Тому точної копії народних вірувань, народної міфології в цьому неоміфологізмі чи в неоязичництві немає. Ну і Рерих, який захоплювався цією темою, був по суті теж неоязичником, він теж інтерпретував цю тему по-своєму, так само як і Стравінський, з яким Рерих на той час контактував. Тому і жертвоприношення, яке відчувається, мотив якого присутній у весні священній, воно далеке від традиційного, а тим паче від українського жертвоприношення. Українське жертвоприношення випадає на Купала. Ну, це могло бути так само і на зелені свята, тому що це вже, якщо глибше говорити. А якщо про весняне, жертву весні, то це суто балтійське, балтійський тип, бо там навесні приносили жертву. У росіян жертвоприношення відбувалося навесні у вигляді коня. Коли річки виходили із берегів, для того, щоб річка вступила знову ж в свою течію, приносили в жертву коня на березі. Це дуже давня традиція. Вона прийшла десь із Балтики, ну, якщо конкретніше, то із Голландії тягнеться ця традиція ще в епоху енеоліту. Дуже часто знаходять на берегах, де осідала культура лійчастого посуду, це 4 тисячоліття до нашої ери, людські жертвоприношення. Прямо на берегах боліт знаходять рештки молодих людей без таких явних ознак насильницької смерті. Очевидно, вони були принесені в жертву через удушення, а не більш жорсткими методами. І прямо на березі цілі ряди таких поховань знаходяться. Ну, але я кажу, що стосується весни, то це тільки, то все-таки далі на північ від України таке жертвоприношення було. Тому зрозуміло, що Стравінський не копіював української традиції, та зрештою і за переконанням він значною мірою був космополітом. Тому шукати суто українського чи суто російського у нього даремно. Так само можна пізнати в ньому і голландське, і німецьке, і яке завгодно. Тому що так відчувалося, що є весна, для того, щоб природа забояла, потрібна жертва. І частіше цієї жертви вимагали
у тих місцевостях, де весна наставала значно пізніше, тобто на північних територіях. Тому радше можна сказати, що це традиція цих північних народів, ніж суто українська. Урхідна. Що є, так мовити, цілковито притаманне українській культурі, так? Ну, добре. Можна писати. Можемо. Ще одним із таких важливих ритуалів балету є цілування землі наймудрішим, тобто старцем, знахарем, так його можна тлумачити. Знову ж таки, суто традиційного, у цьому не так багато, це первісний пантеїзм, тому що кожна людина, залежно від ситуації, так цілують землю, коли прощаються з нею, коли виїжджають в далекі краї. Цілують поріхати, коли прощаються і коли повертаються знову на очі поріг. Тому сам поцілунок наймудрішого як привід для того, щоб забояла природа, це така авторська фантазія, спрямована на оце пантеїстичне річище, ну, як частину загального неоміфологічного, неоязичницького явища. Тому, знову ж таки, до цього слід підходити не як до традиції, а як до авторського, новаторського потрактування теми пантеїзму. Частина, яка стосується, власне, розвитку цього проєкту, яким ви його бачите, як ви його оцінюєте впродовж цих 10 попередніх фестивалів, так? Можна? Так, все вже. Так, можна тут сісти. Будь ласка. Так. Пане Володимире, можна? Ну, перш за все, я хочу висловити своє захоплення тим, що відбувається в славному місті Луцьку на Волині. Фестиваль «Ігор Стравінський і Україна». Започаткований він був у тісній співпраці з Олександром Касьяновичем Федоруком, Аллою Костянтинівною Терещенко і відомим журналістом, публіцистом паном Василем Вороною. Напевно, помилка тут. А, Василем Вороном. А, перепрошую, то. Бо я оговорився, знаєте чому? Професор Ворона був. Спишіть, то професор Ворона з Москви, ректор Іполітова академії, Російської академії музики. Так, давайте ще раз почнемо все. А його прізвище Ворона. І тут 10 днів було Ворона, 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 і калька наклалася. От сиди, може, щоб початок. Потрібно руки, і щоб були, і... Нічого страшного. І афіші, кусок афіші, хай буде. Хай буде кусок афіші? Так. Ну, хай буде. І кусочок афіші. І так, і ще одна річ. Так. Чи я маю цю річ собою? Звук буде поганий, тому я продублюю ваш спіч на диктофон, потім можна накласти, і це буде кращий звук набагато. А можливо тоді ближче поставити камеру? Да? Крупніше? Ні, потрібно. Добре. Тим кращий звук буде. Так, я зараз виставлю все. Тебе просто немає мікрофона, так тут звук треба продублювати. Добре. Можна? Так? Світло вистачає? Так. Добре. Починаємо. Тільки так сядь, щоб не рипати цим. Все, готово. Поїхали. Можемо починати. Ну, перш за все, мені хочеться висловити велике захоплення тим, що в славному місті Луцьку, на нашій Волині відбувається
така подія, як фестиваль «Ігор Стравінський і Україна». Започаткований він був провідними вченими нашої держави Олександром Касьяновичем Федороком та Аллою Костянтинівною Терещенко в співпраці з видатним журналістом-публіцистом паном Василем Вороном. Ця подія продовжує вже жити і розвиватися впродовж 10 фестивалів. Великі музиканти приймали участь в цьому фестивалі. До його організації причетний також один з кращих випускників нашої академії, директор філармонії, пан Сергій Єфименко. Мушу згадати також Волинське державне училище культури і мистецтв. Завдяки його самовідданій натхненній праці і дирекції в особі пана Василя Панасюка вдалося зробити і хореографічні постановки, вдалося виконати і хорові твори, і інструментальні твори. Велике значення має цей фестиваль і резонанс у світі. Адже з іменем Стравінського пов'язується і історія музики і в Росії, і в Франції, і в Швейцарії, і в Сполучених Штатах. А чомусь був час певний, що Стравінський був осторонь у України, де він провів кращі роки свої творчі натхнення на Волині, де є музей-садиба в Устілугу. І такі особи, як були прийняті, мали аудієнцію в сильних світу всього, наприклад, Джона Фіджеральда Кеннеді, президента Сполучених Штатів, то я думаю, що завдяки цим очільним трьом особам, які підтримують, розвивають фестиваль, честь їм і хвала, і творчої наснаги бажаю. Я мав честь зі своїми студентами теж приймати участь у фестивалі Стравінського і в ювілейній науково-практичній конференції. Можна було би ще більше репертуарне коло залучати, якби відповідний фортепіан був над цим питанням. Найбільше зусиль прикладає пан Василь Ворон своїми публікаціями, апелем до можновладців, а також до бізнесменів. Адже для проведення такого фестивалю повинен бути висококласний інструмент. Крім цього, я би міг представити цікаві твори інструментальні, зокрема скрипковий концерт, який не часто виконується, який є блискучим опусом в творчості Ігоря Стравінського. І мої скрипалі, мої вихованці залюбки займаються цим питанням. Але для цього необхідний справжній великий високоякісний симфонічний оркестр з всією партитурою інструментів, особливо духових, дерев'яних, мідних, ударних інструментів. Хотіло бися, щоб там, де ступала нога Ігоря Стравінського, щоб такий твір теж прозвучав. Бажано було би ще в тих творчих поривах пана Василя Ворона, щоб у фестивалі прозвучав такий геніальний твір, як «Аполлон Мусагет». Також історія солдата. Ну, для цього потрібні або гідні спонсори, або забезпечення філармонії цими необхідними складовими, як
хороший концертний рояль, ніж симфонічний оркестр. Ви могли ще просто поспілкуватися з татом? Ми мусимо зробити короткі кілька перебивок. Просто поговоріть. Та поговори, запитай щось. І я просто познімаю. Може нам ще таке цікаве питання? Так, сядь тут, тому що потрібно, щоб дивилися так само, як тоді. Може нам ще зачепити ту справу, пов'язану із самим приміщенням. Бо зараз в наступному році філармонії буде 75 років. І оце зараз у нас такий найвищий час, щоб це все зробити. Щоб порушити питання перед Кабінетом міністрів, я вже підготував такий лист, можливо, голова адміністрації звернеться. Він просто зобов'язаний звернутися до президента, щоб почати цей процес добудови. Ну і до прем'єр-міністра. Так, так. І, можливо, нам вдасться в наступному році, власне, цю добудову почати, принаймні, проголосити, заявити, що це все мусово зробити. Бо ми без цього просто не обійдемося. Ми, якщо не будемо мати залу інструментів, то куди з нами з цим проєктом іти? Необхідною умовою для проведення такого масштабного заходу, як фестиваль Ігоря Стравінського, є наявність справжнього філармонійного концертного залу. Адже філармонії дійсно в наступному році виповнюється 75 років. Вона має славні здобутки, Волинська.